Асоціацію підприємців синього критого ринку створили в Коломиї. Таким чином підприємці об'єднуються, щоб, як кажуть, захистити свої права. Нагадаємо, Коломийська міська рада відмовила агрофірмі «Прут» у продовженні договору оренди для облаштування та діяльності ринку. Натомість планує там збудувати парковку. Люди, які там торгують, вважають, що ці дії незаконні. Підприємців синього критого ринку на зустріч запросили представники агрофірми «Прут». Вона мала договір оренди з міською радою для облаштування та діяльності цього ринку. Кажуть, запрошували й владу, але прийшов лише один депутат – Олександр Поясик. Питання вважають важливим – це об'єднати підприємців для захисту своїх прав. Стояло питання утворення організації підприємців критого ринку, куди би могли входити усі люди, які зацікавлені в збереженні ринку синього в місті Коломия, а також працівники і підприємці, в першу чергу, які зацікавлені у збереженні своїх робочих місць. Я хочу наперед сказати, що агрофірма «Прут» в цьому процесі участі брати не буде, тому що це має бути ваше об'єднання, яке в першу чергу виключно ваші інтереси представляє. Така громадська організація зможе не лише ставати на захисті інтересів підприємців, а й визначатися у відносинах з орендодавцем, агрофірмою «Прут» та міською владою. І це буде не голос окремого підприємця чи працівника ринку, а усіх безпосередньо, зазначила Марія Ткачук. Підприємці погодилися і голосуванням створили свою асоціацію. Потім перейшли до обрання голови. Була одна пропозиція – Володимир Пак. Він каже, захищатиме інтереси підприємців, головне, щоб усе було за законом. Його кандидатуру підтримали. Я завжди готовий допомогти будь-чим. Тими знаннями, якими володію, відповідно тією принциповістю, яка, ну, хто вже мав можливість і переконався. Якщо необхідно і ви хочете, звичайно, що я буду. Думаю, що не так вже там багато і часто прийдеться присвячувати, звичайно, будуть якісь, напевне, судові процеси. Ваші інтереси, я рахую, принаймні, на даний час вони потребують того захисту. Потім підприємці спосеред себе обрали актив – помічників, які допомагатимуть голові у всіх питаннях, які будуть їх стосуватися. Далі Марія Ткачук спростувала закиди, які звучали з боку міської влади в бік агрофірми «Прут». Каже, мова, зокрема, йшла про начебто незначну кількість податків, які вона сплачує. Агрофірма «Прут» ніколи не мала заборгованості по сплаті податків до державного місцевого бюджетів чи по виплаті заробітної плати. Ніколи, і ми цього допускати ніколи не будемо. Ми платимо так, як всі підприємці, платимо вчасно, своєчасно, і це можуть бути останні гроші, але вони підуть на виконання зобов'язань перед громадою міста і перед державою. У рік ми платимо земельного податку, зокрема, за 2017-й нами було сплачено 46 тисяч гривень. Ми промоніторили ситуацію по сплаті податків на сусідніх ринках. Я хочу сказати, на сьогодні у нас в Коломиї є 11 ринків, абсолютна більшість з яких є приватними. І усі вони платять тих самих 3% орендної плати за землю, що і ми. Тому я би хотіла підкреслити, що те, що каже міська влада, що ми мало платимо до бюджету, це є неправдива і недостовірна інформація. Щодо подальшої долі підприємців синього ринку, то її пояснив адвокат Тарас Жарський. Юрист певен, міська рада має продовжити договір оренди із агрофірмою «Прут», а люди спокійно працювати. І для цього начебто є всі законні підстави і розроблені правозахисниками 4 шляхи виходу з ситуації. Хоча все-таки сподіваються на примирення з владою Коломиї. Ми маємо план А. Не дай Бог не вдасться, маємо план Б. Не дай Бог не вдасться, маємо план В і план Г, відповідно. Ми бачимо 4 варіанти, як вийти з цієї ситуації. Але найпростішим з тих всіх варіантів виглядає варіант примирення. Поясню чому. Тому що поганий мир – це є краще, ніж добра війна. Бо в кінцевому результаті від доброї війни постраждають люди. Люди в першу чергу постраждають. Тому що будуть насильно виганяти, будуть блокувати можливості здійснювати торгівлю і далі всіма витікаючими наслідками. Тому перший крок, який ми на сьогоднішній день вже зробили і в руслі якого ми рухаємося, ми звернулися, а законодавство допускає таку можливість, з повторною заявою продовжити договір оренди земельної ділянки.
Цю заяву у владі мають розглянути у місячний термін, тому, в принципі, питання повинно бути внесено до порядку денного на засідання сесії, яка повинна відбутися наприкінці лютого. Вже тоді стане відомо, чи вдасться домовитися владі і підприємцям, а чи чекати продовження епопеї.